У Черкасах стартував сезон застуд. До епідпорогу, говорять санітарні лікарі, ще далеко. Проте хворих щотижня помітно більшає. Як захистити себе від вірусів та інфекцій, допитувалася у медиків наша Марія Гаврилян. А ще дізналася, коли фахівці прогнозують спалахи грипу. Про все це далі в сюжеті. Носові хустинки, таблетки від кашлю, краплі для носу – все це стало вже неодмінним атрибутом сумочок та кишень. У Черкасах офіційно стартував сезон застуд. Лише минулого тижня до лікарів із цією сезонною недугою звернулися майже 1700 містян. До епідпорогу ще далеко, заспокоюють санітарні лікарі, та містяни вже зачастили до терапевтів, хоч великих черг у поліклініках ще немає. За прогнозами Інституту грипу та ГРВІ, епідемічний процес цьогоріч буде помірним. Пройде він у два етапи. Піком першого стане кінець грудня, початок січня. Другий припаде на лютий-березень. Лікарі вже радять активно зміцнювати імунітет. Вітамін С в великих дозах. Он антивирусное действие имеет, но буквально применять до 5 дней. Значит, чеснок, фитонциды убивают, конечно, вирусы. Лук убивает, скажем. Перед тем, как выйти на улицу, обязательно смазываем носовые ходы оксалиновой мазью. Але народні методи грип не поборють, кажуть лікарі. Найкраще переконують зробити щеплення. Передусім сердечникам, дітям, вагітним і тим, хто часто спілкується із великою кількістю людей. Зараз, поки хвороба не почала лютувати, для того найкращий час. На сьогодні дозволені вакцини Міністерством охорони здоров'я, така як ваксигрип, флюарекс і інфлувак. Що потрібно користуватись саме вакциною, яка вийшла в цей епідемічний сезон, тому що будуть циркулювати віруси, значить, А – Каліфорнія, А – Вікторія і Б. Тому ця вакцина матиме саме ці інактивовані віруси, яка буде виробляти імунітет саме проти цих збудників. Вакцини можна придбати в аптеках. У середньому коштують 72 гривні. Це, говорить головний санітарний лікар міста, недорого, бо лікування грипу коштує значно дорожче. Марія Гаврилян, Роман Буша, Вікка, новини.